І так, приступаємо до зборки шестерні понижаючого редуктора. Встановлюємо маслоотражаючі шайби. Не на наружу підшипника, а всередину шестерні. Бо багато людей ставляють ці шайби на наружу і закривають подачу масла, тому і вилітають підшипники із строю. Почули металічний звук, значить підшипник вже стоїть на своєму місці. Встановлюємо другу маслоотражаючу шайбу і забиваємо другий підшипник. Також підшипник став вже на своє місце.